місті, на нашій рідній 8-й школі. Маємо сьогодні дуже гарне зібрання музикантів, свято, скажімо так. Тому що на нашій школі, яка вже існує з 1 вересня 1989 року, практично 30 років вона, ми святкували у філармонії в травні, ми дістали такий подарунок. Я вважаю, що це дуже великий подарунок. Ну, музиканти то розуміють, батьки також зрозуміють, коли вже як діти почнуть добре грати. Ну, а колеги мої, директори, дуже розуміють. Тому що, ну, я знаю, королева чи король називають музикантів, рояль називають. Який використовується практично всі інструменти в школі, його залучають до гри. Ну, а піаніст найбільше. Тому що то у нас сьогодні свято, скажімо так, найбільше це фортепіанного відділу. Так що дякуємо Богу за такий гарний дарунок, дякуємо нашій міській владі. Маючи таке свято, хочемо показати невеличкий такий вам концерт з наших дітей. І разом з тим, ну, наше свято було б таким неповним, якщо б на тому роялі не заграв професіонал. Таким професіоналом гостем нашого свята сьогодні є Оксана Рапіта, професор Львівської національної академії імені Лисенка, заслужена артистка України. Розпочинаємо наше свято. Слово надаємо Оксані Євгенії Карпович. Прошу. Заграй моє фортепіано, хай струни голосно звучать, і клавіша за клавішою плавно скоріш мене розвеселять. Пропаде смуток, запанує спокій, душа неначе в небо полетить. І день для мене вже не буде роком, година за годиною пройде, як одна мить. Запрошуємо до фортепіано Марту Бойко. Марта – новий викладач нашої школи, колишня наша випускниця. І зараз вона для нас виконає концертний етюд номер 3 Ференца Ліста. Thank you.
Yeah.
І вона виконає для нас без тебе Олесю. Микола Лисенко. Thank you.
викладач Месак Наталія Ярославівна. Thank you.
слова запрошуємо Оксану Ратвіту, професор Лісно-Ценної академії імені Микола Лисенка, заслужена артистка України, прекрасна піаністка Ніна Сисаєва. Дякую, що ви з нами. Привітати школу з таким прекрасним надбанням, тому що, знаєте, як Ріхтер колись говорив, ну, російською мовою, рояль – це судьба, український фортепіан – це доля. То так хочеться, щоб доля в наших дітей разом з цим інструментом була хорошою, вдалою, щасливою, тому що для піаніста інструмент – це є його друга половина, його друге я, його продовження, продовження його ідеї і його вміння. Так що це величезна насолода, величезне надбання і величезне свято. Я щиро-щиро вітаю вас всіх, що ви маєте таке гарне тепер надбання і такий гарний інструмент. А музичний дарунок я хотіла зробити з української музики. Ми знаємо, що цього року вся така музична громадськість відзначає 140-му річницю з дня народження Станіслава Пилиповича Виткевича. Отже, першим твором буде «Баркарола» Станіслава.